Генштаб спростував інформацію про 108 загиблих бійців Збройних сил України. Вчора ввечері український політолог Віталій Бала поширив у соцмережах допис, у якому йшлося, що бійці однієї з бригад біля Авдіївки буцімто їхали на Різдво додому, однак в дорозі загинули. В Генеральному штабі оперативно відреагували, це фейк та жодних втрат при виїзді на свята не було зафіксовано, зазначили там. Таке підтвердив і журналіст Юрій Бутусов, який не знайшов серед військових підтвердження словам Віталія Бали. Тож дотримуємося інформаційної гігієни та перевіряйте, звісно, що всю інформацію, яку чуєте з інформаційними джерелами, саме офіційними.